Микита Брозгаль, 16-річний хлопець, який народився у Сорочці. Так про нього кажуть львівські лікарі. Коли ранило, воно ну, страшно, боляче, але не страшно. Страшно це, коли біля тебе вбивають людину, а ти допомогти іншим не можеш. Це страшно. Той день на місцевому ринку у Бахмуті Микита пам'ятає до найменших деталей. 31 грудня, останні години року. Разом з 14-річним племінником Іллею вони допомагають з торгівлею на прилавку. Стояли, наливали воду, я присів, коліном уперся в плитку, і так от біля мене чоловік якийсь сидів, я не пам'ятаю просто, він воду теж, він тримав баклажку, я наливав. Так справа брат двоюрідний стояв, а взаді мене стояв племінник. Ну я пам'ятаю тільки сильний вибух. І все, потім я вже на підлозі прокинувся. Була сильна пилюка, порохом воняло дуже. Потім голову повернув, племінник вже все підповз до нього. Подивився, у нього щось питав, а він вже навіть слова промовити не міг. Я виліз з магазину, отак вже впав на землю, на сніг. І все, то з рота кров хлистала. Вони мене занесли в аптеку. Потім в аптеці я сидів, мені вже кажуть, що Ілля вже зовсім не живий. Моєї тітки внук, і вона його так любила, один був, більше не було. Він для них як янгол був. В душу камінь ліг і все. На четверту добу після поранення Микиту у важкому, але стабільному стані привезли до Львова евакуаційним потягом разом з мамою та сестрою. Все, малиш, ти на місці. Можна вирушати? Так, але помалесенько. У тілі хлопця 6 уламків, але один особливо небезпечний, бо застряг у грудній клітці. Там 5 сантиметрів до серця. Це важко. Ані рухатися, ані кашлянути, ані перевернутися. Взагалі нічого не можна. Уламок розтрощив йому ребра, розтрощив ліву лопатку і залетів в грудну клітину, пошкодивши верхню долю лівої легені і застряг між двома найбільш великими судинами нашого організму, між аортою і легеневим стовбуром. Хірург Олександр Калінчук був одним з перших, хто зустрів Микиту на порозі лікарні. На цьому архівному відео він помітно хвилюється. Де тобі ставили трубочку, скажи мені? В якому місті? Ризики в нього були максимально високі, тому що уламок у нього зупинився в сотих долях міліметра від судинної стінки. Ну і дивом просто не вистачило кінетичної енергії цього уламка для того, щоб не пошкодити стінку. Якщо б цей уламок пошкодив або аорту, або легеневий стовбур, дитина б загинула на місці. Просто на місці за декілька секунд від крововтрати. Тому що якраз цих дві судини, аорта і легеневий стовбур, це дві судини, через яких протікає вся кров нашого організму від серця. Перша і найважливіша операція для Микити має відвернути загрозу для життя. Уламок біля 3 сантиметрів. У операційній чергують кардіохірурги на випадок масивної кровотечі. Уламок знаходиться на відстані 8 мм від аорти. І, як відомо, уламок може мати якісь нерегулярні зазубрення або гострі краї. Усе завершується добре. Відламок вдається видалити з грудної клітки малоінвазивним методом. Видалено стороннє тіло. Хлопець народився в Сорочці. Микита проходить ще кілька операцій з видалення інших уламків і місяці реабілітації. Минулий рік у Бахмуті з відстані часу йому здається справжньою лотереєю між життям і смертю. Коли вже почали конкретно бахати, я багато разів під обстріл попадав. Їдемо на велосипедах, отак буквально 15 метрів біля нас впереді міна падає. Грязю закидало дуже сильно. Нас спасло те, що вона не в тротуар, а рядом в землю впала. От просто земля полетіла. А якщо в тротуар, то там би щось від нас та залишилось би. Напередодні виписки зі шпиталю на хлопця чекає особлива церемонія – хрещення у лікарняній каплиці. На душі, мабуть, легше стане після того, що пройшов. За хресних батьків – лікар та реабілітолог. Серед гостей – медичний персонал, який взяв участь у його порятунку. Такі речі не часто в житті зустрічаються.
Він не просто хлопчик, він доросла людина практично, який бачить і знає, куди він йде. Тобто я хочу, щоб він добився всього в житті. Найближчі плани Микити – завершити навчання на автомеханіка, який розпочав ще до війни. А коли прийде час – повернутися у рідний Бахмут. Якщо відбудують місто, то однозначно туди. Нікуди більше не поїду. Омеляно Щодляк, Юрій Данкевич, для «Голосу Америки» зі Львова.